партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю вас! В ефірі «Тернопільська погода» і з вами я, її ведуча Юля Судомир. 3 травня 1880 року був відкритий перший в Україні львівський кінний трамвай. Кінну тягу використовували до 1908 року, а найбільшого розквіту кінний трамвай досяг у часи Другої світової війни, коли був одним із основного транспорту у місті. Якою ж буде погода 3 травня на Тернопільщині, ми дізнаємось уже за мить. Добрий день, я прочитаю вам прогноз погоди на 3 травня. По області хмарно, ночі без опадів, день короткочасні дощі, грози. Вітер поривчастий, температура повітря вночі 9-14 градусів тепла, в день 23-28 градусів тепла. Добрий день, мене звати Оксана і це прогноз погоди на 3 травня. По місту хмарно, вночі без опадів, в день короткочасні дощі, грози, вітер поривчастий. Температура повітря вночі 10-13 градусів тепла, в день 25-27 градусів тепла. Спостерігаючи за погодою 3 травня, наші пращури помітили, що дощ у цей день віщує гарний урожай. А в мене все на сьогодні. Я бажаю вам приємних передсвяткових клопотів і лише позитивних емоцій. До зустрічі! Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.